Шелеп є невиражена алгебраїчна круга. Так от повертаємось до нашого значення. Значить, нехай гамма це невиражена алгебраїчна крива. Нехай гамма це невиражена алгебраїчна крива. Якщо я хочу побудувати дотичну, як я це роблю в математичному аналізі? Як ми це робимо? Ми беремо, якщо я хочу побудувати дотичну до кривої гамма, то ж це М0В. Я беру точку М0В, беру дорівню якусь точку на кривій, точку М, провожу січну, правильно? Через точку М0В і точку М провожу січну, так? Далі, що я роблю в математичному аналізі? Далі я починаю точку М рухати по кривій гамма до точки М0В. І от межове положення оцієї січної, це якраз і буде дотичне. Це зрозуміло? От як ми робимо математичному аналізу. Але у нас немає математичного аналізу, тобто у нас немає інструменту математичного аналізу. Але у нас є алгебра. Як це все виглядає з точки зору алгебри? Що таке точка М0? Наш дивіться, якщо в мене є пряма ося січна L, то що таке точка М0 і точка М? Це є розв'язки системи. Одне рівняння якої це є рівняння кривої гамма, а інше рівняння це є рівняння прямої L. І тоді в цьому випадку система має два розв'язки, яким відповідає точка М0 і точка М. Так от, коли у вас оця пряма буде дотичною, тоді, коли вона перетинає в двох точках, які збігаються, це означення не підходить для неалгебраїчних кривих. Якщо крива у вас трансцендентна, то ви з цим означенням воно не підходить. Чому? Тому що у вас немає там поняття кратності розв'язку, так? Коли у вас многочлен, то у вас є, ну, наприклад, ви розумієте, про що я кажу? Коли ви берете квадратне рівняння x-2 в квадраті на рівні 0, то що ми говоримо? Що це рівняння, ну, в школі ви казали, воно має один розв'язок, але насправді воно має як? Два розв'язки, які рівні, так? Тобто у вас або x-2, то подивіться, оце x-2 в квадраті на рівні 0. Як ми можемо записати? x-2 помножити на x-2 дорівнює 0. Да? І добуток дорівнює 0 коли? Тоді лише тоді, коли один із множників дорівнює 0. Да? Тобто ви отримаєте або x1 дорівнює 2, або x2 дорівнює 2. Тобто ви маєте два розв'язки, які однакові, які збігаються. Зрозуміло? І тому значення дотичне ви можете дати лише от таке алгебраїчне значення лише для алгебраїчних кривих. Тобто там, де у вас можна визначити кратність перетину. Так? Значить, ще раз, пряма L є дотичною до невираженої алгебраїчної кривої гамма, якщо вона перетинає цю криву в двох точках, які збігаються. Вона насправді може перетинати там в декількох точках, але дві точки, в які, до яких вона є дотична, вони мають бути однакові. Це зрозуміло? Зрозуміло. Ну і ми з вами з'ясували щойно, що еліпс є невираженою кривою другого порядку. Тоді для цього у нас є теорема під номером 17. Я, з вашого дозволу, тут центральні дошки витру. Для радіусів, я не знаю, давайте я, можливо, ось тут запишу, для, щоб не забути. R1 у нас дорівнює чому? A плюс епсилон х, R2 дорівнює A мінус епсилон х, тому що нам це ще сьогодні знадобиться. Це
страшно. Так, теорема 17. Значить, нехай гамма L завдане своїм канонічним рівнянням. А M з координатами X нульове, Y нульове, точка на L. Ну, тобто, це ось на малюночку, це буде ось ця точка. M. Точка M з координатами X нульове, Y нульове. Тоді рівняння дотичне до L в точці M є такий x на x нульове поділити на a квадрат плюс y на y нульове поділити на b квадрат дорівнює одиниці. Ну, нарівняння красота. Як його отримати? Оце, що у вас квадрати, ви їх розписуєте. Да? Множення, і біля одного з них ставити індекс. Нарівняння, а мрія поета, мечта поета. А що це рівняння дотичні. Ну, я зараз його саме... Так, оце точка B2. А що саму дотичну я зараз проведу. Ось вона у мене проходить дотична. Це ваша дотична F. Ось вона. Ну що, доведемо, що це воно так. Хто ж його знає? Може і не так. Ну, покажемо, що це так. Доведемо. Значить, для доведення скористаємось ось. Значить, нехай значить, рівняння прямої L будемо шукати у вигляді рівняння з кутовим коефіцієнтом. Рівняння дотичної L будемо шукати у вигляді рівняння з кутовим коефіцієнтом. А саме Y мінус Y нульове дорівнює K на X мінус X нульове. Так? Чому таке рівняння? Тому що ми точно знаємо, що ця пряма має проходити через точку M з координатами X нульове, Y нульове. Ну і що тоді? Значить, за означенням ця пряма має перетинати еліпс в точці М двічі. Правильно? Тобто, що це означає? Це означає, що ми складаємо систему. Ось ця система Y мінус Y нульове дорівнює K на X мінус X нульове. І тут x квадрат поділити на a квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат дорівнює одиниці. Тобто ось ця система повинна мати два розв'язки однакових. А що нам невідомо в цьому рівнянні? K. Тобто ми маємо визначити параметр K, при якому оця система має два однакових розв'язки. Ну, це якраз той випадок, коли ви, можливо, в школі задавались питанням, навіщо нам навіщо нам задача з параметром. Оце класична задача з параметром. Знайти такий параметр K, при якому система має два однакових розв'язки. Тепер, що ми знаємо про точку M? Точка M належить еліпсу. Так? Точка M належить еліпсу. Що це означає? Що вона задовольняє рівняння еліпса. Тобто x нульове в квадраті поділити на a квадрат плюс y нульове в квадраті поділити на b квадрат дорівнює одиниці. Правильно? Тепер що можна зробити? Тепер можна від цього другого рівняння системи відняти оцю умову. І що ми тоді отримаємо? X квадрат мінус x нульове в квадраті поділити на a квадрат плюс
y квадрат мінус y нульове в квадраті поділити на b квадрат буде дорівнювати нулю. Правильно? Тепер, а тепер можна що зробити? У вас чисельник у цих обробів стоїть різниця квадратів. Так? Наш можемо розкласти добуток. Але, дивіться, тут у вас буде що? X мінус x нульове на x плюс x нульове, тут буде y мінус y нульове на y плюс y нульове. Але перше рівняння системи про що говорить? Що y мінус y нульове – це не що інше, як k помножити на x мінус x нульове. І тоді ми можемо як записати? Я ось тут виділю шматочок. X мінус x нульове помножити на x плюс x нульове поділити на скільки? На a квадрат плюс, а тепер дивіться, що тут вийде. Замість y мінус y нульового, що ми можемо написати? K на x мінус x нульове, тут залишається y плюс y нульове. Правильно? Поділити на b квадрат. Тоді що ми можемо зробити? X нульове можемо винести, вибачте, x мінус x нульове виносимо за дужки, x мінус x нульове. Тоді в дужках що залишається? X плюс x нульове поділити на a квадрат плюс k на y плюс y нульове поділити на b квадрат. І це все має дорівнювати нулю. Да? А тепер дивіться, що ми отримали? Добуток двох множників дорівнює нулю. Що це означає? Що один x мінус x нульове дорівнює нулю, або x плюс x нульове поділити на a квадрат плюс k на y плюс y нульове поділити на b квадрат дорівнює нулю. А тепер дивіться, що ми звідси отримуємо? Оце є перший розв'язок, да? І оце має бути другим розв'язком системи. Але що ми знаємо? У нас k насправді яке невідоме. А другий розв'язок має бути яким? Збігатися з першим. Значить, це що означає? Що ми маємо ось сюди друге ваше співвідношення замість х і y підставити x нульове і y нульове. Правильно? Тоді що ми отримаємо? 2x нульове поділити на a квадрат плюс k помножити на 2y нульове поділити на b квадрат буде дорівнювати нулю. Так? Звідси k буде дорівнювати чому? Мінус x нульове поділити на y нульове, а тут b квадрат поділити на a квадрат. Правильно? Правильно все переніс? Наш тут правильно. Так, і я оце ось сюди запишу, тому що нам це знадобиться, а це кутовий коефіцієнт. K дорівнює мінус x нульове на y нульове, а тут b квадрат поділити на a квадрат. Ну просто надалі нам знадобиться ще для одного твердження. Отже, дивіться, що ми зробили? Кутовий коефіцієнт k знайшли, так? А де y нульове дорівнює y? Ми десь записали, що це в тому? Це за умови. У вас за означенням, у вас дотична, це коли вона перетинає криву в двох рівних точках. От одна з цих точок, точка n з координатами x нульове, y нульове, і друга така ж сама має бути. Точка m з координатами x нульове, y нульове.
Значить, тепер дивіться, що ми робимо. Оце К підставляємо куди? Ось сюди врівняння дотичним. Назад. Так? А що ми маємо? Y мінус Y нульове дорівнює мінус Х нульове на Y нульове B квадрат на А квадрат на Х мінус Х нульове. Ну, можна що зробити? Можна помножити все на Y нульове А квадрат і знак мінус занести. Значить, що у нас буде? Y нульове А квадрат на Y мінус Y нульове дорівнює х нульове b квадрат на х нульове мінус x. Правильно? Подивіться, нікого не думаємо. Нічого. Тепер можна що зробити? Розкриваємо дужки. Значить, що ми маємо? Y на y нульове a квадрат мінус y нульове в квадраті на a квадрат дорівнює х нульове в квадраті на b квадрат мінус x на х нульове на b квадрат. Тепер змінюємо х і y, переносимо один бік, вільні члени переносимо в інший. Маємо, значить, х на х нульове b квадрат плюс y на y нульове a квадрат дорівнює х нульове в квадраті на b квадрат плюс y нульове в квадраті на a квадрат. Тепер можна що зробити? Все поділити на a квадрат, b квадрат. Правильно? А мінус? Що? А, все правильно. Тепер можна поділити на добуток а квадрат b квадрат, і ми отримуємо x на x нульове поділити на a квадрат, плюс y на y нульове на b квадрат, дорівнює x нульове в квадраті на a квадрат, плюс y нульове в квадраті на b квадрат. Але права частина цієї рівності – це що таке? Це ось, це співвідношення, да, умова належності точки М до еліпса гамма. Да, значить, що ми можемо замінити? Ось це у вас дорівнює чому? Одиниці. Отже, ми і отримали наше рівняння дотичної. Ось ми і отримали рівняння дотичної. Ну, насправді, це така надзвичайно красива теорема. В ній є деякі ідеї такі нетривіальні. Ну, саме означення воно розкривається от якраз в таких от при доведенні таких теорем одразу видно означення, так? Як воно працює.